Вітаю. В ефірі «Великі перемовини», проект з пошуку компромісів, я ведучий Олег Радик. Сьогодні ми поговоримо про проблеми доїжджаючих і від'їжджаючих. Сюжет, будь ласка. Це Львівський приміський вокзал. Сюди щодня прибувають електропотяги, які доставляють мешканців зі всіх районів області. Третина прибуваючих – це переважно торговці городиною або ж люди, які приїздять до Львова, аби придбати необхідний товар. Решта пасажирів у Львові мають постійне місце праці або ж навчання. Вони користуються електропотягом, бо це нині дешевий вид транспорту і через відсутність тягучок досить швидко прибуває до місця призначення. Однак є в електричках і свої мінуси. Це суцільний бруд, задуха та постійна тиснява. Люди вимушені стояти не лише в тамбурах, але й в проходах між сидіннями. Тому іноді терпець лускає і пасажири вдаються до радикальних дій. Приміром, перекривають колії з вимогою покращити роботу залізниці. Викликаєте телебачення? Давайте хай подивляться, як люди їздять. Як люди їздять, підписуємо якісь документи. Чому не замовляються новини? Купляємо, купляємо. Ну подивіться, що купили, це купили. Купили один дизель поїзд. Сьогодні, цього року, в заводі має бути 3 10-вагонні електрички. Одна вже в заводі. Будемо надіятися, що до кінця року ми ще 2 витягнемо. Утім, чи прибуткові подібні перевезення? Радше навпаки. Приміром, квиток на приміську електричку зі Львова до Червонограда коштує 16 гривень, натомість автобус – 53. Чи вистачає залізничникам з цих 16 гривень на оновлення свого технічного парку? І варто зауважити, що половина пасажирів – пільговики та зайці. Представлю наших гостей. Юрій Порохнавець, заступник начальника служби приміських пасажирських перевезень Львівської залізниці. Дуже приємно, що ви прийшли. Тарас Оприск, начальник управління транспорту і зв'язку Департаменту дорожнього господарства, транспорту і зв'язку «Вода». Так, доброго дня. Також у нас гість Червонограда Віталій Гаманюк, заступник мера. Раді вас вітати. І Роман Співак, громадський активіст, користувач. І ми цього разу почнемо саме не з людей, які це вирішують проблеми, а людей, які користуються приміською залізницею. Романе, вам слово. Що зараз не так? Ну, так мене мав таке щастя їхати в тій електричці, якраз що показували по телебаченню, по-моєму, з минулого сюжету. Їхав якраз з ефіру, 17.50 сідає на електричку Мукачево-Львів. Приїжджає Мукачево-Львів, я називаю, приїхав облуплений гіперлуп, такий в лапках, 4 вагони. П'ятниця це було, 4 вагони. Тобто люди не зайшли, битком. Не то, що в тамбур битком, не може, контролери не могли зайти. Я почекав, ну зрозумів, що я не зайду в ту електричку. Чекаю далі, наступна електричка лавочне, 18.30. Невелика різниця, 40 хвилин. Приїхав лавочне, 4 вагони, аналогічно. Ну, принаймні, ми зайшли в ту електричку, якось стояли, але їхали. Доїжджаємо до Скнилова, стали. Дивимося, паралельно електричка стоїть теж. Тобто люди, я так зрозумів, ті, що в Скнилові хотіли сідати, не сіли і заблокували. Потім і заблокували і нашу електричку, і пішов параліч. В результаті ми виїхали зі Скнилова десь 20.43. Уявляєте, в 17.50 люди виїхали з Львова, а в 20.43 тільки з Скнилова вирішили в напрямку Стрия, в тому керунку. Тобто, що не так? Найперше, ми повинні зрозуміти, ну не критики тут суть, та, а що робити далі? Ми повинні зрозуміти, що в п'ятницю це є студентський день, плюс ми розуміємо, що щоденно це є робочий день, тому що ці приміські електрички – це люди доїжджають на роботу з прилеглих сіл і містечок. Значить, в п'ятницю не може бути 4 вагони, це табу. Тобто всіми способами ми повинні розуміти, в п'ятницю 4 вагони електричка не може бути фізично, бо це є такий напрямок, якщо брати конкретно на Стрий. Ми розуміємо, це Стрий, Лавочне, Карпати, тобто неможливо туди давати 4 вагони, ніяк. Тобто ми повинні знайти рішення. Нас людей був жахливий пасажир? Такі, ну ви розумієте, як там люди заблокували, ну це і жах. Тобто якщо люди заблокували, це вже крайність, на що нам до такого доходити? Ми повинні вирішувати, казати, це є, не окупає себе, та? 15 гривень, наприклад, ну, ми це до того це неправильно. Тобто не має бути крайності, ми повинні знайти вихід, ну, як, щоб так, щоб не було 4 вагони, щоб було мінімум 6 у електричці. І щоб було нормальне сполучення. Пане Віталій, яка ситуація в Червоноградському напрямку? По Червоноградському напрямку до нас звертались неодноразово і мешканці Червонограда, прилеглих територій, спілки учасників АТО. Ми звертались до дирекції Львівської залізниці. Це ще було на початку року. Тобто вже такі передумови. З чим? З проханням додати все ж таки вагони, оскільки по напрямку до Львова курсує 2 вагони. А оптимально ви бачите скільки? Ну,
скажімо, за такою статистичною інформацією, та, яка є в залізниці, то необхідно ще мінімум два вагони додати. Ось ми цим зверненням звертались, відповідь була, що є перевезення є збитковими, не компенсовується за пільгові перевезення. Відповідно, а сама кількість вагонів, зрозуміло, що треба збільшити. А терміни, як їздить, як вас часто їздять електрички до вас? Червонограда в напрямку Львова двічі на день їздить. Це влаштовує? Це влаштовує. Скажімо, по часу він трошки є більше їде, чим маршрутка, але враховуючи стан, який є в державі, багато користуються саме пільгові категорії, тому що в сюжеті говорилось, що 16 гривень, а з 15 травня, якщо не помиляюсь, там підняли тариф, вже 25 гривень становить. Так. Але в порівнянні навіть з приватним транспортом це вдвічі дешевше. А скільки коштує маршрутка? Маршрутка 54 гривень. Тобто це навіть зараз це більше, ніж два рази. Вірно. І за інформацією, тобто, з, наприклад, 100 осіб, близько 60-65 осіб – це є пільгові категорії, які їдуть безкоштовно. А все решта – це які оплачують. От така ситуація. Від вас їздять не тільки червоноградці, це конгломерат ніби, так? Так. Тобто… Такі є, але це їздять, які саме люди їздять? Це люди їздять, працюють у Львові. Хто саме? Десь як ви це бачите на зріз? Переважно це є люди похилого віку. Чого вони їдуть до Львова? Їдуть якусь певну сільгоспродукцію на ринки продати, тому що до нас, наприклад, приїжджають більше з Волині, наші місцеві їдуть вже в напрямку міста Львова. Також їдуть такі соціально незахищені верстви населення, які не можуть собі дозволити 50 гривень в одному напрямку проїхатись. Тобто, як на роботу, це мінімальна кількість? Так. Тому що він їде по такому графіку, що в обід і ввечері. Угу. Я зрозумів. Ну, вам слово. Дякую. Хотів би зазначити по даному випадку, що трапився у нас 27 квітня по станції Скнелів. Хотів би зауважити наступне, що в даний день, як ми знаємо, навіть автостанція Західна не змогла вивезти всіх пасажирів маршрутними таксі. Для прикладу, як ми вже наводили, що вартість квиточка зараз по новому тарифу, візьмемо ділянку Львів-Стрий, вартість квиточка в поїзді приміського сполучення становить 20 гривень. Маршрутне таксі становить 60 гривень. Але це було би правильно, якби всі громадяни, пасажири, які їдуть з точки А в точку Б, говоримо так, зі Львова кожен, хто їде до своїх домівок, оплачував повну вартість квиточку. Ми знаємо, що, як називають їх в народі, зайці є, які купляють квиточок тільки на першу зону. Перша зона – це є мінімальна вартість проїзду. Перша зона – це означає на одну зупинку, так? Ні. Це є в нас по кілометражах. Угу. Перша зона – це є від кілометра до 10 кілометрів, це є перша зона. 10 кілометрів, від 10 до 21 кілометра – це є друга зона і так далі. Тобто він, аби щось мати в руках? Так. Він, щоб зайти? Мати. Так, я з вами зійду. Коли працівниками нашої служби було проведені ревізії свого роду даних поїздів, зайці, ще раз наголошую, так їх називають, починають говорити, що провідник не видав їм повного вартості квиточка і що він не має більше фінансів, щоб доплатити, і він не має бажання більше доплачувати. Так в мене був випадок такий трапився, коли ми молодим хлопцям запропонували оплатити вартість проїзду, отримали ми у відповідь наступне. Мій дідо платив 2 гривні, я платив 2 гривні, і мій батько це хороша логіка в Стрию. Так. Ну це не стрийський напрямок. Не хочу говорити, де такі люди. Але ми розуміємо, що якби оплачували, але це не саме гірше. Саме гірше буває те, що вони ще й нистять цей рухомий склад. Якщо взяти, для прикладу, електропоїзд змінного струму, який в нас курсує на дільниці з Долбунів Львів, ми отримали цього року. Розумієте, це крик душі. Давайте люди... почнемо з зайців. От як, що можна робити з зайцями? Як це можна унеможливити? Наскільки правда, що оці подають стільки вагонів, за скільки заплатили, я таке бачу в інтернеті, за скільки заплатили наперед за квитки? Чи якась статистика є? Це правда чи ні? Проводиться статистика, а також... якийсь моніторинг і згідно скільки продано квитків,
скільки ніби є по документах пасажирів, стільки і подається вагонів, так? Ні, це... Давайте зробимо так. Статистика в нас проводиться наступним чином. Ми беремо, для прикладу, якщо у нас це зараз місяць травень, ми робимо аналіз місяця квітня, а також аналіз місяця травня до 2017 року, щоб ви зрозуміли. На даному етапі ми би хотіли забезпечити 10-12 вагонів, бо ми знаємо, що зараз пішла монетизація і пільгові категорії всі рунули на залізничний транспорт. Маршрутне таксі їх не бере безкоштовно. Ми знаємо непоодинокі випадки, коли зупиняються водії маршрутних таксі і говорять, я далі не поїду, коли не оплатять. Ми зобов'язані, бо залізничний електропоїзд – це є соціальний вид транспорту. Ми хочемо по максимуму забезпечити перевезення. І що вам заважає? Нам заважає недостатнє фінансування. Ліміт фінансування, розумієте, ми обмежені в такому... Ліміт фінансування чи ліміт рухомого складу? Ліміт ми маємо на даний час рухомого складу. У нас не закупляється новий рухомий склад. За останніх 10 років закупили тільки два електропоїзди. ЕПЛ-2Т – це луганського виробництва. І один дизель-поїзд, як ми знаємо, ДПКР – це трьохвагонний, який в нас... В планах є таке? Чи поки що це в планах, все? В планах в нас є закупівля одного дизель-поїзда. На цього року? Так. Але в планах ми плануємо проводити КР-2. Це що таке? Це є ремонт, приблизний до майже як новий рухомий склад. Цього року ми плануємо відремонтувати три електропоїзда. Угу. Це у нас іде два постійного струму і один змінного струму. Пане Владу, що? Що це діє, що робити? Ну, я думаю, вже все чули. В принципі, та проблема не сьогоднішня. Ні, ну все чули, закриваємо передачу і все буде добре, треба щось так вирішувати. Ви там поставлені, щоб щось вирішувати, а не щоб чути. Я вас чую. Це проблема є не сьогоднішня. На там даному випадку, який ми розглядаємо, я також був присутній, бачив ці вагони, насправді, що вони в жахливому стані, це і одне, то, що їх не хватало. І я думаю, що в п'ятницю, я погоджуюсь з паном Романом, що такі дні, як понеділок, п'ятниця, їх точно має бути більше. Я ще можу сказати, що цю проблему вирішувати потрібно, звичайно, і треба їх ремонтувати, купляти нові вагони, але треба ще дивитися на цю проблему в контексті контролю. Тому що, будучи в даному випадку, я попросив людей показати квитки. Справді, то, що пан Юрій говорив, всі квитки були до першої зони. Всі? Так, там дуже багато були моїх знайомих, які показали квитки. Були без квитків. Тобто, питання контролю, ну, звідки кошти візьмуться? Ну, вони ж з неба не візьмуться. Тому потрібно посилювати контроль. Я вже не говорю про впровадження сучасних технологій, електронних квитків. На даний час, я вважаю, треба посилити контроль, підняти зарплату контролерам, щоб вони не були. Скільки є контролерів, вистачає? Дивіться, в 2007 рік були контролери, ревізори їх називали, які виїжджали на лінію і перевіряли безквиткових пасажирів. Після цього їхні посади були скасовані. На даному етапі я проводжу роботу з керівництвом Львівської залізниці. Дійшли такої спільної думки, що нам необхідно... Зараз контролерів немає? Ні. Зараз є в нас провідник. Він має якісь такі права на контроль? Провідник, він йде, як вам правильно, він йде як продавець. Як кондуктор. Кондуктор, нехай буде так. Він може запропонувати тільки купити квиточок. Пасажир. Його обов'язки висадити ні. Пасажира без квитка не чи може. Брехливим квитком неповним не входить його повноваження. Він може максимум це запропонувати. Купити на залишок поїздки, яку здійснює даний пасажир. Ну, я їхав квиточок зі Стрия два тижні тому, просто вони навіть так соромить людей, каже, ну, ви ж взяли на одну, я ж бачила, що ж ви мені казали. Сім'я з чотирьох людей просто відвертається вікно, і пауза, ну, певні йдуть перепалки, бажають одному щастя, здоров'я, і все. А хтось слідкує за тими зайцями? Ну, ви поїхали, побачили. Які на них є важелі? Важелі на даному етапі на них ми зараз згідно чинного законодавства не маємо. А ви розумієте, що нас зараз будуть дивитися по телебаченню і всі, ніхто, чи так ніхто так не платить, я зрозумів. Ви добре розумієте. Краще було не озвучувати.
Та ні, ну тут не озвучувати проблеми, ховати, я думаю, ті, що... Ні, вже я вважаю, що потрібно вже висвітлювати, що... Дійшли до ручки, розумієте, так? Громадяни повинні зрозуміти те, що, якщо візьмемо для прикладу, я маю автомобіль, комусь даю його для експлуатації, і коли я його заправляю, так? А людина приходить, вона виїздила пального мені на 200 гривень, дає мені 2 гривні, і на другий день він знову хоче прийти, знову хоче взяти мій автомобіль, знову хоче їздити. Це призведе до чого? Ну... Це призведе до того, що фінанси, які є в нас на даному етапі, які ми десь хоч чуть-чуть підзбираємо, щоб навіть підмалювати цей вагон, ми їх просто втратимо, ми не будемо мати зовсім фінансів. Для покращення. Дивіться. Навіть того ж самого санітарно-культурного стану. Та давайте ж вже без покращення, треба, щоб їздили. Дуже просто, ми повинні, ну, має бути відповідальність, правильно? Якщо люди вийшли, заблокували, вони такі мудрі, правда? Вийшли, ну, заблокували, бо ми хочемо їхати, не можемо їхати, так? То питання, чого не можемо їхати? Бо нема грошей, так? То ми повинні розуміти, або ми платимо і їдемо, а якщо ми не платимо, то ми їздити не будемо. За кордон наші всі українці всі платять і їдуть. Щирі, перетинають кордон. Ви думаєте, хоч одна людина їде без квитка? Ні. Не за те, що люди добрі. Ні, вони просто бояться, тому що діє страх. Чисто ми кажемо, що прийшов час, що має відновлюватися контроль, значить має займатися поліція, значить є громадські організації, та як кажуть, що зараз електротранспорт, рейд має бути, тобто контролер продав, люди не повинні знати коли. Все, їде електричка, станція Щирець. Раз, рейд. Все, проявляють і до того висаджувати, штрафувати, а як же? Штраф 10-кратному розмірі. Повірте мені, після двох рейдів люди почнуть купувати квитки. Щоб казати, що ніхто не купує, всі купують. На станції, наприклад, Львів купують, проходять турнікети, купують. Правильно, але є питання, так як ви сказали, що купують до першої зони. Це є проблема, але кажу ще раз, людина задасть собі питання, навіть та стара бабця, яка їде. Або я плачу гроші і їду, або я не їду, розумієте? Навіть тим соціальним транспортом, що є. Якщо ми задаємо питання Укрзалізниці, сказали, що ми такі. Прошу дати нам нормальний транспорт, то прошу задати свої питання, що я повинен заплатити. Це не обговорюється, просто взагалі. Але Укрзалізниця повинна забезпечити контроль. Все, ми маємо вже, слухайте, маємо державні органи, поліції всі, починати. А не можна залучати поліцію? Я думаю, це було б чудово, якби поліція підтримала нас, коли ми б виїжджали на рейди. Але, як ми знаємо, зараз скажуть... У них теж свої проблеми. Свої проблеми. А транспортна поліція вже зараз не... Транспортну поліцію, що ви зрозуміли, також розформували. Угу. Хочуть знову вести їх, це було б, я вважаю, доцільно. Як ми бачимо, крадіжки на залізничному транспорті збільшилися втроє, якщо порівняти тоді, коли була транспортна поліція. І це б дало змогу нам мінімальний контроль, я думаю, ти проводити. Ну добре. Які в місцевої влади немає ніякого впливу на ціну? Тобто у вас так само є, як на станції Львів, пропуск через квитки, чи так навіть такого немає? Дивіться, власне, по Червонограду є залізнична станція, та? І от розмовляв я з керівником станції, вона говорить, максимально вживають заходів, щоб мешканці брали, власне, квитки на станції через касу. Каже, є все ж таки, які там через забор пробують по-інакшому, вже сідають в поїзд, вже беруть там квиток до Соснівки, це практично поруч, а їдуть по факту до Львова. Це практика. Так. Але якщо дивитись загально та на ситуацію, треба підходити методом шукати причину, чому воно це все виникає, а не заліковувати наслідок. Якщо ми додамо два вагона, то фактично ми їх звідкись заберемо, правильно? Відповідно, там виникне проблема. Причини в чому є? Тому що пасажирські перевезення залізниці, вони є фактично несуть соціальну ношу. Чому? Тому що велика кількість пільговиків, тобто які мають безкоштовний проїзд, користуються власне залізничним транспортом. З 16-го року держава перекинула фінансування пільгових категорій на місцеві бюджети. Хоча стаття 142 Конституції України говорить, що рішення державних органів, які потребують фінансування на місцях, мають компенсуватись державою. Тобто, якщо держава передбачила право безкоштовного пільгового проїзду для пенсіонерів, відповідно, вона має передбачити на це кошти. А 16-го року, виходить, держава жодної копійки на пільгові перевезення не дає, а переклала це на місцеві бюджети. І, відповідно, залізниця мусить таку соціальну ношу тепер нести, перевозити безкоштовно пільгові категорії. Це стосується і міських, і приміських перевезень, як і в залізничному транспорті, так і в маршрутних транспортних засобах. Добре, вводять монетизацію на маршрутки, так? Так. Якщо б ввели монетизацію на приміські залізничні,
перевезення. Це вихід? Це не вихід. Чому? Якщо брати, приміром, Червоноград, пасажирські перевезення по постанові, яка враховує 30 поїздок на місяць, врахувати те, що в Червонограді дуже є багато інвалідів третьої групи, тобто регресники, які працюють на шахті, цей місяць близько 2,5 мільйона гривень компенсації тільки за пільговий проїзд, щоб розуміти. Угу. Бюджет, міський бюджет, власне, надходження, близько 250 мільйонів. Ось така ситуація. Чому не зробити монетизацію, наприклад, на перукарню, наприклад, на магазині на якісь продукти? Чому, власне, на пасажирські перевезення тільки є монетизація? Розумієте? Ну, бо є багато лисих, розумієте, їм не треба перукарню. І є багато людей, які не їздять, сидять в Червонограді, нікуди не їздять. Якщо держава передбачила безкоштовну якусь послугу, відповідно, вона мусить на це давати кошти. А в нас з 2016 року це все перекинули на місцеві бюджети. Я ще думаю, ще раз беремо, гроші де є? Тобто великий ресурс є тут, де ми говоримо зайці. Все, це друшляк, через який втікають гроші. З тим треба закривати питання. І так нерентабельних перевезень, в принципі, так? З цих треба закривати з цим питання однозначно. Друге, не видумувати, бо колись 2 роки назад, по-моєму, коли Войцеха Бальчуня знімали? 2 роки назад десь. Тобто написав я був такий пост «Остання на колесах», бо зайшов брудно, такий, як там показували, розумієте, все «Остання на колесах». Мене викликали на один, УТ-1, і був сюжет якраз про «Укрзалізниці». Було з Київської області, тоді перший раз заблокували залізницю там. То ми говорили, розумієте, що не треба десь в космосі літати. Ми маємо нормальний приклад по залізниці. Знаємо, з чого починав Георгій Кірпа. Ну, та не думав про якісь космічні кораблі, а починав з реконструкції електричок. Приміські вокзали, ну та ми тут маємо приклади. То будувалося. Перша електричка на Трускавець пішла з перший, другий, третій клас перевезення. Чи що ми кажемо зараз того, що є, дешевше ремонтувати, значить, потрібно ремонтувати, не чекати щось там 40 мільйонів євро з Німеччини, що там розказували колись з керівництва. Розумієте? То не треба не слухати казок, розумієте? А треба робити прості, але реальні речі, ті, що можемо робити. Ремонтувати вагони. Не робити таке, що ага, поламався вагон, з 8-вагонного зробили 6 вагонів. А ще поламалося, зробили 4. Ще поламалося, став гіперлуп 2-вагонний. Розумієте, ну не буде чуда. Тобто треба вкладувати в ремонт. Що є, можливо, він не є деколи такий дорогий, тому що я кажу, пошліфувати сидіння, розумієте, полокувати, то можливо не є таких великих грошей. Розглянути питання відеонагляду в вагонах. Тобто це сучасні технології, не буде того вандалізму, що є. Тобто там чітко буде зафіксовано, що є і як. Тобто, ну і все, і пробувати. Тобто разом треба якось то вирішувати, не просто критикувати одне одного. Ситуація така тупикова. Якщо на рахунок відеонагляду почнемо говорити, в нас в електропоїзді, який курсував на Сянки, знаходились камери відеореєстрації. Якщо ми бачимо, заходить людина в стані алкогольного сп'яніння на відеокамері, ми не можемо зближити по максимуму, розуміти в лице. Він бере палку і по камері. Камеру вбиває. Розумієте? Вартість камери – це також фінансове вкладення. На рахунок, ми говоримо, ремонту. Ремонт, ми знаємо, це все кошти. Ви гарно це підмітили. Якщо взяти, для прикладу, 2017 рік, ми перевезли 6 мільйонів пасажирів. Це на 68 мільйонів. Так? Отримали компенсації тільки 8 мільйонів. Це 11,83%. Ви розумієте? На рахунок сидінь, ви говорите, пошкурити. Так, приїжджають поїзда з рейсу, я особисто їздив в депо, видавав і на другий день приймав ці поїзда з рейсу. Коли дивишся, беруть хлопці чи дівчата, і вони розрізають це сидіння. Це не хлопці, дівчата, це бидло. Я з вами згідний. Вони розрізають. В мене навіть, коли я виїхав з ревізією, запропонував юнакам також придбати квиточок, а вони говорять, шановний, я не буду купляти твій квиток, я зараз розріжу сидушку і передзвоню на гарячу лінію і скажу, що ви нічого не робите. Якщо він зранку, завтра вийде несправний, я тобі обіцяю, я передзвоню. Всі досвідчені стали. Вже всі досвідчені, грамотні, так. Тільки тотальний контроль, поліція, тобто громадські організації. Ну, у Львові ж має бути залучена якась громадська організація для контролю. Я читав це в інтернеті. Я ви би розумієте, дуже хотів все починається з контролю. Від громадських активістів. Так. Що вони допомогли нам. В якому розумінні? В такому розумінні, коли йде провідник обілечує. От як ви говорите, правильно, по зупинці, по станції Щерець, зупинка, громадські активісти зайшли, і так, шановні, ану, придивіть, будь ласка, квиточок. Давайте будемо боротися разом. Ви думаєте, громадські активісти будуть бити морди, бо я б інакшого виходу не бачу. Я тобто, думаю, ви можете, дивіться, є громадські добри, я жартую про морди, хоча хочеться, мабуть. Ну, є якісь громадські формування, з якими можна заключити угоду, як є там у Львові в трамваях, перевірку здійснюють таким чином. Ну, але от, ну, якщо людина впреться, її не висадиш, то треба тоді викликати якось поліцію якимсь таким чином. Та я думаю, громадському активісту.
висадив його би сам теж. Я думаю, навіть, в нас, для, якщо можна розказати, законодавство просто так прописано, що для того, щоб висадити безбілетного пасажира, на тому пункті, де ми його висаджуємо, повинен бути а. готель, їдальня. Ви розумієте, про що я говорю? Якщо він не хоче оплатити, для чого йому готель, для чого йому їдальня? Ні, ну якщо є такий кричущий випадок, що люди заблокували залізницю, то ви тоді повинні мені зробити хотілося звернення. В тих людей, що заблокували, перевірити. Так, у мене квиток був. Ну, тобто, ви розумієте, але написати звернення в зв'язку з тим, що люди заблокували залізницю. Пропонуємо внести зміни, додає ну, вихід на депутатів, ну щось робити. Ну як? Хай депутати міняють закон. Тому що ці перекриття вони все, будуть продовжуватися. Ну, то ж не буде толку. Ми з вами згідні, я вже на початку програми говорив, що ми готуємо лист для того, щоб нам дозволили ввести контрол-ревізорів, які будуть тільки штрафувати зайця, так як ми говоримо. Тільки зайця. Я готовий підписати, я вам кажу в ефірі. Тобто, готовий, тому тобто, до цього контрол, без порядку нічого не буде. Контролери, які би, ну, скажімо так, на перших порах навіть брати з собою там полісмена, так? Ну, для, щоб це все-таки можуть бути жіночки і так далі. Ні, ми хочемо сугубо хлопчиків. Тобто ви ж зрозуміли, що тут виховні методи треба... То навіть не те, поліція є поліція, розумієте? Поліція закон є, але... є всюди закон. Навіть якщо буде дівчина поліція, ви розумієте, ми повинні навчитися мати повагу до поліцейського. У нас не буде порядку, не буде держави. Все, йде поліцейський, є закон. Тобто має бути квиток. Нема квитка, значить тоді або штраф, або висадження і все. Тому що людина повинна розуміти свою відповідальність. Повірте, що ну, наведеться лад. 2-3 рейси, 2-3 рейди перевірки і повірте, сарафанне радіо працює і всі будуть купляти квитки. Ну попробуйте. Ну як їх нема рейдів, то ну, що ви хочете? Ви маєте результат. На вечірніх поїздах, якщо можна, на вечірніх поїздах це буде трошки важко, тому що показує факт. Люди їдуть після роботи додому. Всі в стані алкогольного сп'яніння. А стан алкогольного сп'яніння – це агресія. І якщо стане один, село пішли, село пішло. Розумієте? Тобто можуть бути заворушення на звичайно, алкогольному стані один за одного і так далі. Я виїжджав на 27-4 станцію з Книлів і спілкувався також з громадянами. І коли спілкуюся, кажу, хлопці, ну, кажу, ви ж повинні розуміти. Будьте людьми. Так підійшла до них дівчинка, яка їхала. Студентка їхала додому і просить, каже, розблокуйте, мені потрібно їхати додому, бо я ще маю пересадку. Вони її обізвали нецензурною лексикою, каже, йди звідси, нам тут потрібно перекривати. І все. Тобто чернь себе чує в силі? Так. Ну, я реально боюся, що ці, в нас як були ці перекриття до їх, дурна мода з будь-якого приводу. Там, жінка не дала, ми йдемо дорогу перекривати, чи навпаки. А тут тепер я бачу, що вже почали перекривати залізницю, і тому це була викликана ця передача, ідея, тому що це ну, шлях в нікуди, це вже тероризм. Я з вами згідний, громадяни, вони також повинні нам допомагати. І громадські активісти, і громадяни, бо ви гарно підмітили, що це шлях нікуди. Так, якщо далі буде продовжуватися, у нас не то, що 6 вагонів, 4, ми будемо змушені відміняти поїзди, розумієте? Ну, але залізниця обіцяє, що в п'ятницю, ну, ви розумієте, на 4 даному вагони, етапі, я би тоді хотів, в п'ятницю, щоб не було. Я би хотів, дещо підкреслити, те, що після 27.04 я з нашими працівниками, ми сіли і дійшли такої думки, що у нас електропоїзд, курсували два електропоїзди на Трускавецьк. Вони їхали без зупинок. Додали зупинки. Ми додали зупинки. Ну, також зранку ми знаємо, що важко людям було добратися. Ми з обідішній поїзд, ми переставили його на ранішній. Добавили ще один поїзд на прибуття до Львова зранку. Це о 7 годині 50 хвилин. Це є Лавочний, Львів. Скажіть, будь ласка, оця допомога активістів. От, на прикладі Червонограда. До вас зверталися атовці, інші громадяни, а не можна задіяти, ну ви так говорите, громадські активісти, а тих самих атовців. Червонограді, я думаю, потужні організації. Щоб вони вам допомогли. Вони ж безплатно їздять, хай проявлять якусь громадянську солідарність. Ну, по цьому питанню ми, безперечно, можемо звернутися до атовців, щоб повідомити, що така ситуація є, і запропонувати спільно, їхні хоча, послуги. Хоча, подивіться, є присутній заступник мера Червонограда. На цьому, ну, щоб щось було добре з тої передачі, крім того, що люди знали, що, не, що можна хамити поки що, ну, щоб це щось зробити, ну, ще раз кажу, там, атовці, залізниця, громадські активісти, журналісти, пройтися, показати, от ти не платиш, такий-то, тут
ну, з тою городиною, ну, трошки їх соромити, трошки викидувати, ну, бо я бачу, що тут дійсно держава, а держава – це ми, і держава потребує від своїх громадян підтримки. Ну, я просто, це ніби якось так звучить, ну, трудно як... залізниці допомагати, ну, а я бачу, що це просто буде, червень буде перекривати залізниці. Ну, дивіться, можемо прямо тут в ефірі домовитись. Міська рада надасть допомогу в організації, в координації з учасниками АТО, за підтримки залізниці провести таке в напрямку Чорноратліві без проблем. Ще з допомогою вашого телеканалу це висвітити. Ну, я думаю, що ми якось це звернемося і ініціюємо. Руслан Руджу, ти нас чуєш? Ти член спілки АТО, от будеш мати ще громадське навантаження. І додаю, що має бути, власне, чіткий контроль і конкретно фінансова... А, я перепрошую, і в тебе теща з Червонограда. Фінансова санкція за те. Чому, коли там громадяни України виїжджають чи в Польщу, чи їдуть десь... І стають людьми, так? Ні, і зразу тільки кордон переїжджають, він пасок пристібнув, світло мікнув, ну, скажу, бо він знає, людьми. Що є чітка відповідальність. Там нема такого, а може такий штраф, а може трошки більший. Там чітко порушення, і все тобі штраф. А збільшення штрафів можливе? Збільшення ми працюємо на даному етапі, щоб... Лобіюєте ці... Так. Тут, ну, а ще одне. От тут така, ви кажете, вечором їдуть випивші, ну, чи п'яні, ну, в стані алкогольного сп'яніння. Наскільки законно їздити в стані алкогольного сп'яніння в громадському транспорті? Це громадський транспорт. Можна? Звичайно, дивіться, якщо... Ні, не можна. Ні, ну, звичайно їздять, я розумію, що... Звичайно, що їздять, але не можна, розумієте, навіть... Як кажуть, з вовками жити, по-вовчі вити. Тоді, якщо так, якщо вони себе, ну, дійсно, викликати поліцію, робити такий рейд, ну, наводити лад, тому що, ну, під лежачий камінь вода не тече, реально, тут має бути задіяно. Приїхали і будуть знати, не можна. Ну, дивіться, по даному етапі, от навіть пускнило, якщо перекрили, це ж є передбачено Кримінальним кодексом покарання, йде позбавлення волі до 3 років за перекриття колії. Якщо так то люди... народ, вони себе ж народом називають, народ не посадиш. Я розумію, там було з того народу 10 хлопчиків, які заворотили всю цю воду. Це ж не були всі, і бабусі, і дідусі, які також просили, це ми хочемо їхати, хлопці, давайте пізніше це. Вони ні, бо їм треба, їм да, їм треба. Вони вже були на піднесенні, вони відчували себе, можна сказати, чуть не царями, що вони можуть все. Ну, от я кажу, це піде дурна мода. Чисто давайте, от, бо ефір дорого часу. Сухий залишок, розумієте, що треба зробити, щоб того не було, бо це не є нормально. Розумієте, ми нікуди не прийдемо туди. Ще раз, професіонали Укрзалізниця, бо я не є професіонал, я користувач. Ви повинні написати професійно. Нема контролера, нема. Просто перелік. Робимо звернення на депутатів. Зараз прошу прямий вихід. Я на депутатів без проблем. Різних партій. Партії, кольори взагалі немає значення. Вони всі починали з електричок, що там починаємо і писати, значить, маємо що? Прошу змінити законодавство. Все, значить, має бути поліція, дозвол. Не треба грома. Це на початках можна, але далі має йти все. Закон – це є поліція і крапка. Розумієте, все. І людина повинна виконувати. Значить, має бути поліція, мають бути контролери. Робимо то, що потрібно. Має бути дорожня карта, правильно? Так, але пишемо звернення конкретно, що нам треба змінити. І починаємо потихеньку, розумієте? Нехай ми не проконтролюємо нічні, почати з денних і ранніх. Розумієте? І по чуть-чуть, потрошки треба гайки закручувати потрохи, розумієте? Але щось робити. І я думаю, що це буде конкретна дія. Депутатів маємо ще кого, яких ще чекати виборів. Не треба. От, давайте. А ти більше вибори скоро йдуть, то хай... Не треба виборів, треба зараз в буденні дні жити. Прошу, пишемо конкретно, що потрібно. І зберемо громадські організації, АТО, всі, повірте, підпишуть. Під вашими, отою шаблон, що ви напишете, вам всі громада підпише. Тому що кожна людина хоче, вона повинна платити і вона повинна нормально їздити. Все. А без оплати ми нормально їздити не будемо. Я з вами згідний на всі 100, буду дуже радий. Тобто, якщо збудеться, готуйте. Ні, ну просто ви готуйте, будемо з вами, будемо з вами на зв'язку. Підтягнемо депутатів, нема проблем. Тобто, ще раз, що в нас має бути в цій дорожній карті? Перше, ну все-таки мене це чомусь найбільше будуть, без білетники зайці. Бо, тобто, так. Самі тарифи треба збільшувати, чи це викличе, чи поки що це більш-менш? Ну, тому це що рентабельність і соціальність, тут такі два кита. Я розумію, ну соціальний, ну є ж певна верства населення, яка... Неспроможна платити навіть тих же самих. А скажіть, отак, зараз ми до цього вернемося, скільки коштує, от назвіть якісь такі цифри, якщо знаєте, скільки, ну, соляри йде на якийсь, може знаєте, якийсь маршрут, що ми собі люди уявили? Я вам можу дати для прикладу, ну, якщо взяти навіть наш Львів-Сокаль через Червоноград, використання палива йде 200 літрів тільки на одному маршруті Львів-Сокаль. Сокаль-Львів ще 200 літрів, це у нас йде 400 літрів диспалива.
Крім цього, диспалива ми ще також використовуємо як дизельне масло і масло для змащування механізмів. Скільки це по грошах? По грошах, якщо в середньому... Ну, таким грубо. Грубо тільки витрати, паливомастильні матеріали, витрати, це у нас виходить 10-12, під 13, до 14 тисяч гривень. 14 тисяч гривень. Це у нас тільки, коли ми зробимо один маршрут. Це, а не враховуючи, що оплата залізничника... Це значить, скільки треба? Значить, 15 тисяч. Це треба квиток 25? Так. Так? Це треба провести десь більш-менш з тими всіма ще витратами, ну, які йдуть побічні, 1000 пасажирів. Це нереально, так? Це ні, це все реально, але ну, скільки, оплата там? Пасажирів. Ну скільки платить? Дивіться, що ви зрозуміли, кожен пасажир не їде з точки А в точку С, він ще й виходить. Є що, пасажир вийшов по Підзамчі, другий по Підзамчі сів, під'їхав до станції Сапіжанка. По станції Сапіжанка висів, це реально перевезти не тільки 1000, ми можемо і більше перевезти. Я думаю, що пасажирські перевезення завжди є дотаційні. Ну, зрозумійте, залізниця це не є Укрзалізниця пасажирських перевезень, правильно? Залізниця це і комплекс. То по тих рейках їдуть вантажні поїзди, які є прибуткові, так? І їде пасажирський поїзд, який збитковий. Ну, то ми розуміємо, що Укрзалізниця є комплекс загальний. Не треба розглядати десь так щось тільки вищіпувати. Але я кажу, професіонали повинні дати свої пропозиції, що потрібно конкретно по тому. Професійно сказати, що вивчте, ділянка Сокаль є одне, розумієте, а ділянка Стрий є інше. Звичайно. А ділянка, наприклад, на Ходорів це є ще інше. Ви розумієте, є пасажиропотоки, там є дизель, Ходорів є дизель, тут є електрика, то й зовсім на Тернопіль, на Здолбуні зовсім інше. Тобто кожен напрямок треба вивчити і дати пропозицію. От і все. Добре, але є загальні речі. Контроль він актуальний, що на Ходорів, що на Сокаль. Правильно? Перед тим, як ми виробимо таку дорожню карту, так. То трошки. Дамо ще один сюжет, будь ласка. Тиснява, перегар, мороз чи спека, запах поту. Українці до такого комфорту звикли. Інколи довга дорога минає швидко та весело. А ось вам і виступ з пародії «Залізниця має таланти». Що ж говорили про Європу, я такого там не бачив. Не так весело люди живуть. Нема так. Нема такого. Взяти для прикладу, от якщо ми побачили даний сюжет, в поїздах приміського сполучення забороняється розпивати алкогольні напої, вживати тютюнові вироби. Це ніхто не звертає увагу. Вони вважають всі, що так має бути. Ну ви беззбройні зараз. Вони вважають, зарізне. Що так має бути. І все. Якщо взяти для прикладу, ну що провідник жіночої статі, вона зайде в салон, зробить їм максимум зауваження. Вони розвернуться на три веселих боки. Переходимо, на що ми маємо зробити? Контроль? Перше, це у нас контроль. Друге, компенсація. Вона повинна повертатися. З боку держави? З боку держави. Компенсація і ще раз компенсація, наголошую. Це що я вже зауважив, що тому що якщо не буде компенсації, не буде ремонту рухомого складу. Рухомого не складу не, ну, тобто не буде зарплат і так далі. І це все так. Котиться, їде в нікуди. Що нам ще треба? Контроль, ми говорили, переглянути тарифи ще раз. Це таке збільшення? Збільшення. Що ви зрозуміли, Волинська область, вона взагалі не повертає компенсаційних витрат. Вона ноль. Просто ноль. Тарифи погоджувати вони також не хотіли. Львівська, дякувати Богу, другі областя погодилися з нами на підняття тарифів, але у нас підняття, якщо взяти в середньому, на 2-3 гривні підняття тарифу. Пішло. Яким би ви бачили, яке підняття? Ну, я розумію, що це викличе якийсь там спротив, але яке реально потрібне так, щоб це лишилося і все-таки соціальною складовою, але і трошки дало якісь кошти на розвиток? Я на вважаю, потрібно 60% піднімати вартість тарифу.
І таке, як перша зона, це, що я вже говорив, що вони будуть тільки на першу зону, збільшити її по максимуму, щоб люди не хотіли брати першу зону. Це, до речі, вихід, можливо, що найдешевший квиток має коштувати не копійки. Не, він вас дає від кілометражу, так, наскільки так, я розумію? По зону. А має бути якийсь інший, ну, не знаю, коефіцієнт, якесь закладено в нього має бути якась, ну, не знаю, там, ну щось, ну, не знаю, на розвиток, я не знаю, як його назвати, щось туди має входити. Але ціна, дивіться, якщо ви кажете 25, 60, десь 40 гривень, так? На першу зону я би хотів 50 гривень поставити, знаєте чому? Бо людина, яка буде далі їхати, вона буде брати реально поток. А дивіться, факту. Якщо піти таким, ну, да, тут не довше, якщо дійсно ж є люди, які їдуть на одну зупинку, так би можна взагалі було зробити, що, ну... Пане Юра, що робити для людей, ті, які їдуть справді на першу зону? Ну, ну вони ж будуть платити, тобто, за когось будуть платити. Можна кошти. Зробити 50 гривень, і тоді всі ніби будуть їхати на дві зони, так? Так. Але, ну, а є люди, які дійсно їдуть на одну зону, і що це тоді? Ну, тоді перша тут... зона у нас виходить, це є Львів-Скнилів, Львів-Оброшино. Є маршрутне таксі свого роду, але... Це можливо, і вихід, так? Це свого роду був би вихід. Ну, говоримо так, ми б могли пробувати. Попробувати так. Різні варіанти, розумієте? Ми від себе, ви від себе. Так, ну це тут немає простого рішення, інакше б воно давно не йшлося. Ми тут тут не... треба врахувати кожну складову. Я думаю, що в першу чергу повинні поставити на перше місце – це контроль. Тому що, от ви задумайтесь, проблема сталася не на початковій станції в Львові, а в Скнилові. Чому? Це тому що там треба пройти турнікет і купити квиток. І це теж, ну, в залізниці вимагати хороших поїздів, коли купляється на два вагони, а в чотири вагони не влазиться людей. Так теж несправедливо, правильно? Тому в першу чергу, я вважаю, ми знайдемо резерв коштів в контролі над перевезенням. Нам треба повернути ті кошти, які недоплачуються. Друга черга, звичайно... Ну, це не те, що недоплачують, люди крадуть. Так, ну, так, реально, так, давайте називаємо чесно, людина, яка так. їде довше, от, шановні парафіяни, от будете там сповідатися, от те, що ви їхали на одну станцію, казали, а їхали на дві чи на три, це ви вкрали. Не забудьте це ксьондзові сказати. Так, щоб ви зрозуміли, якщо візьмемо, для прикладу, у нас на залізниці розроблено так, чим далі їдеш, тим менше платиш. Це в нас розроблений так тариф. Якщо людина їде зі Львова в Мукачево електропоїздом, платить 25 гривень, а якщо він їде маршрутним таксі, це є 260 гривень. Ви розумієте, яка різниця? Я ще думаю додати таке, дивіться, по грошах. Вигідніше нам зробити лояльні моменти по... Ті люди, що на роботу їздять студенти, на місячні проїзні, можливо, вони є зараз за високі вартості, розумієте? Можливо, їх трошки понизити, щоб вони були привабливі, розумієте? Це є краще, ніж заєць. Тобто людина повинна розуміти, або я плачу в 10 разів більше штраф, ну, в Польщі, наприклад, я або плачу 3 злотих за автобус, або плачу 160 штраф, або плачу місячну картку 100 злотих. Розумієте? Так само тут. Треба місячні, щоб це популяризувати, щоб студент зрозумів, що йому вигідно. Я колись купляв місячні, був студентом. Місячний проїзний, робітник, який або працює, місячний проїзний, абонементський, так само, бо зараз таке воно, дивишся, ну, не надто привабливі, розумієте? Не кожен хоче придбати. Так. Чисто ви розгляньте, бо це є кращий варіант, ніж заєць. Подумайте, можливо, проїзні зменшити, разові квитки збільшити. Ви розумієте, на чому? І тут воно перекриється, тому що ви будете мати більше притік коштів. Дивіться, абонементські квитки, це, що ви зараз говорите, в нас діють. То що тільки добросовісні громадяни їх купляють. І вони в реальності, якщо взяти 10 поїздок, ви використовуєте по 8 гривень, це 80 гривень, або абонементський, він буде коштувати менше. Воно в нас так і діє. Просто що, ну, громадяни... Ну, чесно, якщо буде кара, і людина буде шукати вихід, то буде збільшення купівлі абонентських квитків, все буде добре. Ну, перший крок... Тобто треба заставити, почнемо з того, треба заставити за послугу, яку надає Львівська залізниця, платити гроші. Так. Нічого не буває безплатного. Ми на тому завершувати будемо передачу. Люди, утямтеся, бо якщо ви не будете платити, ви думаєте, що буде платити держава. А держава – це ми. І, на жаль, деякі люди себе не вважають не те, що державою, а, я не знаю, в мене нема слів. Оці люди, що погрожують порізати крісла. Що... Люди, думайте. Дякую, до побачення.